Лише з березня у Івано-Франківську висадили 33 тисячі кущів ранньої квітки віола на площі 1310 метрів квадратних. Паралельно висадили 4200 кущів, зокрема такі як туя, ялівець козацький, ялівець звичайний, вейгела, бересклет, самшит, хоста та інші на клумбах та квітниках. А також на заміну весняним квітам цього тижня вже розпочали висаджувати літні квіти, які будуть цвісти до фактично вже до снігів. З початку року комунальники посадили вже 694 дерева різних порід. Не забувайте про обрізку старих дерев. Подекуди прохання про це надходять від громадян. Проводимо обрізку дерев, необхідний так само елемент. Проведено обрізку 242 дерев, і ця робота не зупиняється. Ми кожного дня її проводимо, тому що є дуже багато звернень, особливо від мешканців міста, біля будинків. Там, де ми зрізаємо дерево, ми обов'язково вкорчуємо пні і потім на те місце садимо нове дерево. Озеленення стосується і реконструкції дворів. Попри брукування, комунальники намагаються висаджувати траву. В планах комунального департаменту озеленення вулиці Шевченка та території навколо міського озера, створення газонів у скверах Міцкевича та Руської Трійці, висадка ще 800 дерев та 1500 кущів. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ.